Казка Верховина. Послушний Іван. За синіми горами, за темними лісами жився у одному селові Іван. Був він так všetky бідні люди, доста робітний та й добрий. Ще й характер у нього був такий, тако би що не вповів, Іван ся послухати. Не слухався він лим своєї жони. Кількому раз не приказувала: «Слухайся, ня Іванку, буде і тобі, і мені добре». «Добрі, добрі», відповість він, а й був чинити так і по-своєму. «Іди лем, чоловіку, на млин, зерно треба змолоти, а й бо пак на роздумі, ні з ким не ставай казкувати по пути, бо біда буде». «Добрі», відповів так і все Іван. Змолов зерно, міг би вже й думіти, ай? Ай, бо Іван се за то й не думати. Сидить си, позирати, як млинар урудує, як ся то там жорно крутить, як ся мука сипле, наслуховувався й бесідам на млині, ай бо їх там тільки же й загються не наслухаш. Позират млинар, же Іван ся вже засидів мало, та й звідаться. «Ну що, Іване, віддивись, як ся мука меле?» А Іван замітив, że млинар із кожного міха кориць муки откладує та й відповідає: «Відівім та й навчивимся». Щось ся навчив. «Ось із міха по корцю». «І, правда, та й навчився», – зчудувався млинар. «Ну, ки так, та годин сі вже йти думі». Іде си Іван із міхом на плечах, та й би не забити повторяться: «Із міха по корцю, із міха по корцю». Іде си коло жниців, а тут і жнут, здушений, натружений. Іван став, поклонився їм та й каже: «Із міха по корцю». «А котрого чорта тя сюди занесло, убись сиренчі не мав», – лаут мужниці. «Треба, Іване, не так казати. Треба казати: обись те тігали, не перетігали». «Добрі», – відповів Іван, та й пішов седале. Прийшов ще мало, позират. Прощенника несуть. Подійшов від людям та й каже: «Убись те тігали, не перетігали». Розсердилися люди на нього, мало не потовкли Івана. «Не так, Іване, треба казати. Тко тя такое навчив?» «Ну та жниціня навчили», – каже їм неборак Іван. «Треба казати: не відіти би такое, не чути». «Буду знати», – відповідає Іван, лим так тепер і буду говорити. Відповів та й пішов седале. Стрічать свадьбу. Свати з сважками співають і грають, спереду молоді, бо двоє файні, веселі, гудаки гудуть, легіні фляшками розмахують. Парада. Заперли Івана, силу удго. Тко пити, ко закусити. А й бо Іван пити не хоче за здоров'я молодих, каже челяди: «Не відіти би такое, не чути». Зачали всі Іванове лати, і свати, і сважки, легіні, дівки. «А й бо так ми радили», – виговорюється Іван. «Не добрі ти радили», – гойкають на Івана люди. «Ну пак, а як треба казати?» – звідаться далі Іван. «Говорить сяк: обниматися ти з нею, голубкати». «Добрі», – відповів Іван, – «буду лиш так і говорити». Пішов Іван далі. Позират, а чоловік свиню жене. Свиня велика, у гнойові вимащена, грьовка. Поклонився Іван чоловікові, каже: «Обниматися ти з нею, голубкати». Чоловік подумав, що Іван се з нього глумить, та вилупив го тичкою. «За що ня товчеш? Та добрі слова ти кажу». «Тумане, і це хіба добрі слова? Хіба й це доброї вінчування? Уби чоловік із свиньовся обнимати й цюлював?» Гойкат на Івана чоловік. «Ну поки бо мене так люди навчили». «Та це суд такі болвани на світі», – не повірив йому чоловік. «Ти ліпше кажи, але так: обисся нею до шиї та й замастив до ух». «Дякую за науку, так і буду казати», – подякував Іван та й пішов далі. Недалеко від хижі стрітив сусіду, котрий з обістя гній вивозив. «А як се доброму членникові поклонити?» – подумав Іван. «Обисся наїв до шиї та й замастив до ух». Сусід це щось там сердито промундюклував, ще палець у оцяк пригрозив.
А Іванові так і не дійшло, ось чогося сусід насердив. Дома все швидко жоні розказав, отася з нього яла сміяти. Казала ти, Іване, слухайся мене, а не чужих людей. А ти й так по-своєму. Вшитки ти дурноту радять, а я ти добрі хочу. Ну, і з того часу стався Іван лим жони слухати. І більше такої дурниці з ним не ставало. На цьому казуці конець, пес забився в горниці.